Я бажаю здоров'я всім, хто разом із нами. Скайпом сьогодні спілкуємося з головою Служби зовнішньої розвідки України у 2005-2010 роках. Микола Маломуж разом із нами. Пане Миколо, я вас вітаю, радий чути і бачити. Вітаю, слава Україні! Героям слава! Пане Микола, на початку нашої розмови давайте от традиційно окреслимо поточну ситуацію на лінії фронту, обговоримо ті проблемні точки, які в нас є. Ну, в першу чергу, треба відзначити, що близький рік не вдався, те, що ми неодноразово говорили. От якраз та модель, яка була запропонована Путіним, тобто швидкі, ефективні дії спецслужб, в першу чергу, це зрозуміло, і Збройних сил, які проведуть спеціальні операції і атаки на великі міста, включаючи столицю України, зрозуміло, ця модель не спрацювала. І це була величезна, так сказати, проблема і Путіна, і його керівництва. Практично і всі представники розвідки ФСБ Росії, вони орієнтували Путіна, він сам особливо був переконаний, фактично, що тут підготовлений ґрунт. Ґрунт – це, зрозуміло, потужні проросійські сили, які опрацювали більшість населення України, особливо центральних, східних і південних регіонів, і вони будуть зустрічати їх як визволителів. Фактично ця концепція була надзвичайно потужно провальна, я скажу, навіть Путін був введений в оману, хоча він свято в це вірив, хотів так вірити, але в даній ситуації такий потужний спротив, який сьогодні ведуть наші Збройні сили України, територіальна оборона, спецслужби України, це було надзвичайно очікувано. Тому сьогодні ми не бачимо, щоб по якимось стратегічним напрямкам був особливий успіх. Якщо ми говоримо про перші плани захоплення, наприклад, Харкова і формування, так називаємо, нової столиці України, це був план заявити про те, як колись раніше ще було під час більшовиків, що дійсно є новий уряд України, відповідно вибрати одного із лідерів. Ми маємо декілька політиків, які вже називалися, і повернення Януковича, і інші проросійські політики, які могли б бути об'явлені як прем'єр-міністрами, або навіть повернення наших старих якихось президентів, так називаємо. І це якраз розпочинає з Харкова. Але потужний спротив, і не тільки в Харкові, а, наприклад, і в Маріуполі, і по всій, так сказати, довжині Донецького напрямку, тим більше Сум, де вже не тільки ми мали потужну систему оборони безпеки, показали рівень, але й відкинули агресора прямо до кордону по окремих напрямках. А ті міста, де вони нас мали якусь перевагу, вони або були оточені і тікали, або в деяких містах, де вони дійсно сьогодні, особливо на півдні, мають відповідно можливість їх окупувати. Ми говоримо про Херсон, наприклад, про Мелітополь, немає тієї моделі, яка забезпечує їм реалізацію такого плану. Харківська республіка не відбулася, Херсонська не відбулася, прийнято відповідно рішення Ради обласної щодо цілісності України. Мелітополь, прийшлося навіть мера викрадати для того, щоб сформувати якусь позицію, і до цього часу не вдалося. Тобто навіть підготовлені фейкові формати не відбуваються. Окремі представники, так сказати, тих сил, які були проросійські, про щось заявляють, про якісь можливі, так сказати, ініціативи, про якісь, наприклад, навіть утворення, це ми говоримо про Херсон, але це не сприймається і населенням міста, області, і в цілому країни. Тобто і не тільки в бойовому форматі йде системний програш і недача по багатьох напрямках, і ми даємо потужний отпор, вже фактично до 30-35% тих сил, які планувалися вторгнутися в Україну, вже знищені, прямо скажу, велика частина деморалізована. Навіть ті резерви, які сьогодні плануються підтягнути, це ще приблизно 15-20 тисяч, вони не вирішують проблеми, тому що ми змобілізували ще набагато потужніше. Уже за цей період, коли розпочались бойові дії, біля 100 тисяч наших військовиків стали стрій Збройних сил України, територіальну оборону. А якщо ми говоримо вже останні дні, буквально субота, неділя, ще 25 тисяч, приблизно ще поповнено наші ряди. Пане Миколо. Додатково ми маємо 130-140 тисяч до тих Збройних сил і тих спецслужб, які вже були в нас на період початку бойових дій. Навіть 20-15 тисяч Чорноморського флоту або Тихоокеанського флоту, які вони намагаються перемістити, вони нічого не зроблять, тому що дійсно сили потужні, люди надзвичайно мотивовані. І те, що ми не раз говорили, що важливо, що в період війни об'єднані сили, об'єднана нація, вона нікому не по зубам. І в даній ситуації це відчулося не в теорії, а на практиці, що ми говоримо безпосередньо Путіну неодноразово. Я звертався до нього навіть
не смійте направляти своїх людей на Україну, тому що в даній ситуації люди об'єднані, люди відповідно мають потужну позицію, мотивацію і гідність, і патріотизм, бойову підготовку, і тут ніхто не пройде, навіть при ваших великих військових силах, при вашій діяльності спецслужб, диверсійних операцій і навіть при пусках оцих ракет, які вони сьогодні проводять. Це не працює. Не можна випалити землю, дійсно, щоб там не було нікого. Тоді нема сенсу взагалі існування людства. І тому весь світ піднявся проти таких позицій і Путіна, і його, так сказати, агресорів-загарбників. А прості люди демонструють конкретно, як вони до них відносяться, як вони, відповідно, відстоюють свої позиції на фронтах і в тилу, і, відповідно, навіть під контролем загарбників проявляють свою потужну, мужну позицію щодо того, щоб вигнати з міста, з села, з селища конкретних агресорів. Щодо Херсону, знаємо, що російські окупанти, вони не залишають намірів провести фейковий референдум, тобто оця стара платівка 2014 року, коли російські загарбники також організовували і в Криму, і на Донеччині, на Луганщині ці референдуми щодо проголошення ЛНР, ДНР, приєднання Кримського півострова до Російської Федерації. Так само є плани реалізувати це і на Херсонщині. За вашими прогнозами, спостереженнями, тією інформацією, якою ви володієте, не вдасться реалізувати? Ми, я маю на увазі владу, робимо все задля того, щоб упередити організацію псевдо такого от референдуму щодо утворення ХНР? В першу чергу, треба відзначити, що керівництво Росії живе, так сказати, в своїх системах і ілюзіях. Вони думали, що вдалося в Криму, хоча це і фейкові референдуми, але вони демонстрували, там частина людей начебто підтримувала їх, так же в Донецькій, Луганській області, коли створили так названу ДНР, ЛНР. Але схема не завжди працює. Навіть при тому, коли вони готували якісь свої агентурні позиції, резерви, наприклад, політичні якісь структури, їх не опинилося. Опинилися сьогодні, які підтримують, які перейшли, так сказати, на бік агресора, це окремі люди, які були відомі про російську позицію, але вони не визначають перспективу цього референдуму. В даній ситуації, щоб навіть організувати фейковий референдум і показати його картинки, треба, щоб це було хоча б зорієнтовано тисяч людей. Вони намагаються підвести якихось людей з різних регіонів, але потужна інформаційна позиція, юридична позиція щодо прийняття відповідних рішень і на рівні і обласної ради, і на рівні Верховної Ради сьогодні, на рівні, так сказати, міжнародної громадськості, вказують на те, що це готується величезна провокація. І фактично підстав ні юридичних, ні моральних, ні фактичних створення цих псевдореспублік немає. Ми говоримо, що фактично цей варіант буде провальний. Навіть якщо за рахунок невеличкої частинки людей вони щось об'являть, то це буде просто абсурд, якого і юридичного, і організаційного характеру. Всі це будуть розуміти, що це підготовлена штучна операція, знову ж, не референдум, а спецоперація спецслужб для того, щоб продемонструвати про якісь нові утворення, про з'явлення про якісь республіки. Я думаю, що на упереджено правильно діємо сьогодні, дуже потужно інформаційно діяти, оперативно, що дійсно розвінчувати ці позиції. І важливо те, що там на місцях, і це дуже важливий фактор. Люди виступають навіть під загрозою і фізичних, так сказати, насиль, виступають проти таких референдумів, виступають за те, щоб Росія відійшла і російські війська звідти. І це демонструється кожен день. Нам треба це подавати безпосередньо і Україні, і на Херсонську область, тому що це не тільки Херсон, а вся область, яка повинна підніматися, і люди повинні підніматися, і не тільки в Херсоні, я думаю, стимулювати до цього, а всіх регіонах Херсонської області для того, щоб демонструвати, що цей формат, яких республік, неприйнятний. Це, відповідно, напрацьовано спецслужбами, які хочуть поработити народ і під видом якихось фейкових республік створити якесь утворення для того, щоб подальше маніпулювати під час переговорного процесу з нашою переговорною групою. Треба віддати належне як мешканцям Херсону, так і в цілому людям, які проживають на Херсонській області, тому що вони постійно виходять на проукраїнські мітинги, на підтримку нашої держави з українськими прапорами, співають її гімн і фактично не бояться впритул підходити до російських окупантів і казати їм в очі все те, що вони думають. За це їм велика вдячність. Пане Миколо, днями президент Зеленський заявив, що настав стратегічний перелом в цій російсько-українській війні. На вашу думку, що таке стратегічний перелом і в який саме момент він настав?
Перший перелом це був 3-4 дні, коли дійсно наші війська стали потужно захищати конкретні об'єкти і міста. Це те, що неочікувано було, тому що передбачалось зайти прямо буквально на Харків, умовно, такими потужними колонами і окупувати наші міста і села. І відповідно при підтримці населення України. Це перший фактично і перелом, і удар по самій стратегії і ідеології Путіна. Я скажу не тільки воєнній стратегії, а саме головне ідеології. Це потужний удар. Про це Зеленський не говорив, але це те, що сьогодні надзвичайно важливо. З іншого боку, за 10-12 днів об'єдналися всі сили України, з одного боку люди України, чітко зрозуміло, що це агресор, об'єднався на ці основи, на політичні, соціальні, національні, навіть релігійні протиріччя. Всі назвали агресора агресором. Це дуже потужно, тому що перед цим йшла дискусія потужна, чи про російські сили, чи інші, тепер зрозумів, хто є хто. Це на протязі вже 12 днів зрозумів Путін, коли дійсно, що перспектив реально захоплення військових засобів і підтримки України не буде. Третя складова, це сама основна, це те, що Збройні Сили ефективно захищають наші міста і села і проводять потужні операції по знищенню живої сили, техніки, ракет і авіаційних засобів. Ми вже маємо за 12 тисяч убитих, відповідно, і декілька 30 тисяч поранених росіян. Це потужний удар. І от якраз десь 12-13 днів, це якраз формат, коли отой великий стратегічний план провалився. Зрозуміло, ще не провалилася вся стратегія Путіна щодо подальшого, можливо, оточення, окупації окремих населених пунктів, особливо по великим містам, це створення, відповідно, таких гетто, як вони намагаються робити по Маріуполю. Але формат не працює до кінця. Чому? Харків не вдалося робити, Суми не вдалося, відповідно, Київ тим більше, Миколаїв тим більше, Запоріжжя, Кривий Ріг, тобто ті міста, які надзвичайно сьогодні потужно стоять і не являються в оточенні. В них і потужні і Збройні Сили України, і самооборона. Я сам проїхав якраз ці регіони, а вчора буквально був на Київщині, в оточенні подивився. Люди надпотужно мотивовані. Вони навіть не сприймають якихось переговорів. Ми говорять, ми все-таки дійдемо чути до Москви. То це ті бійці, які стоять на позиціях, які знають іменно ціну життя, сьогодні життя. Це не теорія там, або якісь навіть, як вони говорять, дипломати. Я говорю, та ми все-таки готуємо переговорний процес. Може, ефективно спрацюємо, говорить. Це, говорить, таке, говорить, ну якщо там будуть позиції проти України, ми їх однозначно не підтримаємо. То якраз цей бойовий дух і конкретні бойові успіхи, я рахую, що межа десь наступила буквально 2-3 дні назад, і вона дійсно проявилася. І Путін уже розуміє, маніпулює і причинами війни. Пам'ятаємо, що спочатку була денацалізація, там різні, так сказати, операції, тепер вони... Ну, денацифікація, так, основна причина. Тоді пізніше, що вони ударно упереджені, що ми планували атаки. Тут уже показують, що статки з позиції Путіна. І це наче говорити, це визначений фактор, коли це відбулося, цей перелом. А коли він наче маніпулювати причинами війни. І друга складова, коли він наче говорити про можливі варіанти домовленості і умови, які вони висувають для того, щоб прийти на переговорний процес. І зрозуміло, що зараз якраз ці проблеми напрацьовуються переговорними групами, раз, на рівні МЗС, два, на рівні неформальних контактів з лідерами країн, які підтримують Україну. Ці всі механізми сьогодні об'єднуються, і я думаю, що найближчим часом буде йти потужна і оперативна, і дипломатична робота щодо припинення війни і вийти з стану війни, а тоді виведення російських військ, повна, так сказати, уже деблокада, ну і, зрозуміло, новий перспективний розвиток України. Ну, а на вашу думку, в який спосіб може завершитися ця війна? За допомогою дипломатичних механізмів, шляхом переговорів, чи вона завершиться в той момент, коли українські війська будуть стояти на Червоній площі в Москві? В першу чергу, три фактори, які сьогодні повинні працювати паралельно. Це не може бути якийсь один. Перша складова і саме основна, на що реагує Путін, це я чітко знаю. Це відповідно стійкість наших Збройних сил України. І тут я вважаю, підкреслив би не тільки оборонна стратегія. Тут якраз я думаю, що і наші Збройні сили вже і планують відповідно великі операції, і контрнаступи, і відповідно інші засоби, про які ми сьогодні не будемо говорити. Але це дійсно потужні удари. Я прямо скажу, якщо ми в тили і по комунікаціям, які дезорієнтують повністю росіян, і це наступить процес не тільки зниження їх бойової здатності, а деморалізації. Це діє потужно. Це перша складова Збройних сил України, деморалізація військових росіян, в першу чергу,
я не говорю кадировці, вони там розуміють, тільки силу. З іншого боку, це відповідно оперативна робота, і зараз вона активно проводиться на рівні лідерів країн. Це в першу чергу, якщо ми говоримо, да, дійсно ведуть і Шольц, і канцлер Німеччини, і президент Франції, ну це така зовнішня оболочка. Вони ще не досягають якихось ефективних результатів. Буде більш швидше Ердоган і команда. З іншого боку, підключаємо зараз прем'єр-міністра Ізраїлю. І я думаю, що один із важливих факторів – це підтримка і подальше включення процес і китайського лідера Сін Цзіньпіна. Ми неодноразово через різні канали виходили на нього. Він вже заявляв про те, що він стоїть за припинення бойових дій, за створення майданчика для проведення переговорів. Сін Цзіньпін стоїть в тилу Путіна. І тому сильно маніпулювати або йому говорити, та, я там хочу чи не хочу, я не припиню, як говорив Макрон, так не пройде. Тому все-таки прийдеться все-таки зупиняти процес і вже на підготовлених позиціях, що сьогодні готовують робочі групи наші в процесі контакту з росіянами, на тому майданчику вищого рівня, при посередності чи китайців, чи Ердогана, чи прем'єрства Ізраїлю, чи інший зручний майданчик, але при підтримці і Китаю повинна відповідно вийти модель припинення війни і нового мирного процесу з виведенням російських військ, зрозуміло, і повна демілітаризація якраз від Росії України. До речі, нещодавно Джордж Сорос висловився і сказав про те, що фактично Сі Цзіньпін благословив Путіна на цю війну. Що ви про це думаєте? Я думаю, що це не зовсім так. От він зрозуміло, Путін намагався проінформувати Сі Цзіньпіна, що тут є проблеми, що тут він готується відповідно, як ми говоримо, в лапках якісь спеціальні операції проти Росії. Тобто цю модель він намагався внедрити Сі Цзіньпіну. Сі Цзіньпін мудрий лідер, він це розумів, він його зрозумів, не заперечував, передбачаючи свої резони в цій ситуації. Ми знаємо, що це велика стратегічна гра. Американські політики і керівництво мають свої позиції, китайські свої, але коли наступила гаряча фаза і сьогодні йде реальна війна, мудро навіть не тільки з боку США і Заходу, і Ердогана, а з боку Сі Цзіньпіна виступити великим посередником. Я розумію, що він зробить той етап, коли йому це зручно, коли буде вигідно, коли Росія буде послаблена, і він може виступати таким посередником, який матиме ще більший вплив на Росію. От китайці, як правило, вичікують, як ото ми говоримо, та мапа, яка бачить боротьбу тигра і льва, і чекає, коли вони між собою там зійдуться. Захід, наприклад, і Росія. От тому в даний момент він може вийти десь найближче, я думаю, що періоди, це про тиждень-два, але виступить посередником, з іншого боку, виступити і відром, який фактично врегулював ситуацію. Це для нього дуже потужно і амбіційно, і геополітично, і в деякій мірі для того, щоб потужно тоді тримати і під контролем Російську Федерацію, і політично, і безпеково, а тоді і економічно в перспективі. Тому, я думаю, така гра вона ведеться. Тут нам треба дуже глибоко і чітко вміти грати на різних напрямках. І з американськими, так сказати, представниками наших партнерів, європейськими, зрозуміло, з Туреччиною, з Китаєм. От якраз ті країни, які готові сприяти цьому процесу. Використовувати різні майданчики, різні інструменти, які сьогодні можуть бути. І ті, які будуть активно впливати на Путіна і його особливе оточення щодо зупинення війни і виход на мирний процес. Передумови ці всі створюються, прямо можу сказати так відверто, без розшифровки, по всім напрямкам. І адміністрації нашого президента, і МЗС, і спецслужби, і ми якраз ті люди, які мають відповідно контакти і в Європі, і відповідно в Ізраїлі, Туреччині, Китаї. Всіма засобами і стратегічними, і ще більше. Скажімо, ми звернулися від громади України, різних так, представників, до представників відомих світі, і до німецьких лідерів бувших, і американців відомих, які дійсно навіть світ, які підтримують відповідно контакти навіть з Російською Федерацією, і Папи Римського, і до китайського лідера, і попередніх лідерів Китаю, ті, які мудрі, і до індійських, і до Ердогана, і з його оточення, і представників розвідувального товариства, що вони ефективно сприяли цим процесом. Організувати оперативний рух на підтримку і вплив на Путіна, громадський рух, релігійний рух, якраз те, який би сприяв цьому процесу і показував, що в даній ситуації ми надзвичайно крихкі. І зупинити війну – це завдання номер один. І змусити Путіна це зробити всіма спільними зусиллями. Але глибоко, ефективно – це завдання сьогодні наше спільне. І державних служб наших, відповідно, і дипломатичних, і тих людей, які, відповідно, мають можливості і контакти це робити сьогодні.
Пане Миколо, з огляду на те, як розгортаються події в цій війні, скажіть, будь ласка, якщо говорити про гарячу фазу, скільки вона ще може тривати? Якщо ми сьогодні оцінюємо ситуацію, як хоче посилити переговорну позицію Путін, я думаю, що на протязі десь 3-7 днів будуть нарощувані зусиль щодо операцій, наприклад, по Маріуполю, щоб фактично вже блокувати, а можливо захопити. От по ряду південних напрямків, може Миколаїв, якщо ми говоримо, від східних областей, але ресурсу великого немає. Навіть ті підтягнуті резерви, які він декларує, вони не вирішують проблеми. Але це, наприклад, намагання буде. І намагання оточити Київ з різних боків, що надзвичайно складно. Для того, щоб оточити Київ, якщо ми говоримо по всім напрямкам, всім регіонам, треба сотні тисяч російських найманців або росіян, тим більше дуже мотивованих, а не демотивованих, ми говоримо. Тому реалізувати такий великий сценарій тиску – ні. Я думаю, що будуть ще обстріли, буде залякування людей, для така агресивна позиція. І по військовим об'єктам, по цивільним об'єктам, що це дуже складно для нас, це будуть потерпати люди конкретно. Навіть по сьогодні по Яворівському полігону ми бачимо, скільки загинуло. За 34, так сказати, наших громадян, на 130 чимось вже поранені, ще підраховують. Тобто це конкретні жертви. Тому зараз і військовий компонент був задіяний більш активно. Тоді, відповідно, такий ударний компонент ракетний і авіаційний – це дуже-дуже небезпечно. Для чого це все робиться? Не тільки в плані дезорганізації людей, залякування людей, а з іншого боку створити надзвичайно, як він рахує. Це, знаєте, така цинічна позиція, ті переговорні позиції, які нас послаблять. І ми підемо набагато поступу. Ну, що цього реально вже не буде. Тому що, отримуючи перемоги багатьох напрямків, або не досягши якраз тих цілей, які Путін хотів Україні, уже ніхто здавати позиції не буде. Тим більше я підкреслюю. Наші військові, які сьогодні знаходяться на фронті, буквально з переговорів сьогоднішньої ранку, вчора, безпосередньо на лінії, так сказати, оборони, вони сказали, ні, цього ніколи не буде. Ми відчуваємо певність сил, ми захистимо і столицю України, захистимо інші міста. Тому переговори будуть тільки в інтересах України. Да, гарантії безпеки можемо говорити. Якісь умови перехідного періоду також. Але при визволенні України, припинення вогню, визволення територій повністю, повністю демілітаризації, відповідно вирішення всіх гуманітарних, економічних питань в цьому ключі, оце сьогодні основні умови. Для цього сьогодні концентруються і наші всі можливості в плані оборони безпеки, щоб не було тих аргументів, які я сказав, то наступів, наприклад, оточень, якихось фейкових перемог, як ми говоримо, створення республік, це надзвичайно важливо, тобто це до виборів нейтралізувати. Но, на жаль, я все-таки рахую, що мінімальний срок, термін, якщо ми говоримо початку більше, яких навіть неофіційних переговорів, це від 3, це саме оптимістичний варіант, до 7 днів початку переговорів, але якщо ми говоримо про більш такий сценарій вже стабілізації, це вже зрозуміло, це може бути і 2-3, і більше тижнів. Пане Миколо, після обстрілу Яворівського полігону міністр оборони Олексій Резніков знову звернувся до країн-членів НАТО закрити небо. Ну, розуміємо, що Північно-Атлантичний альянс залишається з непохитною позицією, навряд чи буде змінювати свою думку щодо цього питання, оскільки не хоче вступати в цю війну, і той же Столтенберг, і ми з вами про це казали, обговорювали, що брати участь у Третій світовій війні ніхто не хоче. Так, ми чітко реалісти і говоримо про те, що такого не буде, хоча заявляють про те, що закрите небо треба обов'язково, тим більше є жертви серед цивільного населення, жертви серед простих сімей, дітей, навіть розстріли під час евакуації. Тобто ми говоримо про те, що дійсно це загроза світового масштабу. І це порушення всіх норм ведення війни і всіх конвенцій. От, тому в даній ситуації ми бачимо, що це край необхідно. Але ми, реалісти, говоримо, що цього натовці не зроблять. Навіть при тому, що нанесли удар по міжнародному центру безпеки, так сказати, і миротворчества, сьогодні Яворівський полігон. І цього не буде. Буде посилений тиск і тому подібне. Є вихід, на який ми неодноразово акцентували увагу. І це дуже важливо. В першу чергу, наша країна, як і інші країни, і США, і Росія, і Китай, проводить програми військово-технічного співробітництва. Це що? Це закупівля зброї. Ми можемо купити США, Британії, в інших країн любі засоби, так сказати, протиповітряної оборони за гроші.
І це буде потужний система протидії авіації, ракетам, надзвичайно потужна. Це любі, саме ефективні сьогодні. Ми маємо право купити в період війни? Да. Це наше право, як і Росія, наприклад, купувала в різних, так навіть дещо там купувала в Китаї або в інших місцях. Ми точно так же маємо купувати цю зброю. Сьогодні ставити зброю захисту, ставити терміново на бойове чергування і кожен день, так сказати, знищувати літаки і ракети. Це перша складова. Друга складова – це може бути поставка літаків. Це також купити їх, не передати нам, а те, що ми купуємо за свої гроші. Це ще одна система. Це менш реальна, але перша складова – основна. І третя складова – це дуже важливо. В плані, так сказати, захисту міжнародних сил і міжнародних гуманітарних вантажів дійсно поставити чітку умову Росії, якщо буде посягання на ці вантажі, на конвої, на міжнародні, так сказати, центри, зрозуміло, що НАТО розблокує свій нейтралітет. Це потенційна загроза. І ще один формат, який мало хто знає, це створення електронної системи нейтралізації любих напрямків напрацювань і авіації російської, і відповідно ракетне ведення. Це той момент, не типу ізраїльського купола, а більш сильніші засоби, які мають стратегічні країни, які можуть просто без бойових форматів закрити умовно небо і фактично дискваліфікувати всі засоби нападу на Україну. Я поетапно сказав, перший етап – це реально, треба швидко робити, всі інші етапи повинні бути в роботі. Пане Миколо, і на завершення. Олексій Данілов, секретар РНБО, наголосив, що путінська Росія, вона не планує зупинятися лише на Україні. В разі перемоги в цій війні вони наступатимуть на Литву. Але ж знаємо, що Литва – це країна, яка належить до Північно-Атлантичного альянсу. То як тоді реагуватиме НАТО і чи дійсно в фокусі уваги товариша Тупіна є і Прибалтика? Ну, перш чергу треба відзначити, що такого успіху ми не передбачаємо. Уже показала реальна ситуація, що якась перемога в Україні і тоді дозволить їм наступати на країну НАТО. Але я інше скажу. Потенційно це секретар РНБО говорить, да, дійсно так може бути. Для чого? Для того, щоб і НАТО спонукати, що треба дійсно включатися в захист. Тому що може бути Литва, може бути Польща, може бути міжгодні, відповідно, натовські полігони або структури. Сьогодні реально про це треба говорити. Але якщо ми говоримо про те, а чи готова Росія йти на країни Прибалтики, і, зокрема, Литву, я скажу, що в даній ситуації не готова, тому що вона застряла в Україні. Вона по багатьом напрямкам терпить поразку. І якщо вже ми говоримо про стратегічний, можливо, напад, зрозуміло, це буде напад на НАТО. І ці ситуації, я думаю, це основний бар'єр, який сьогодні буде захищати і Литву, і інші країни НАТО, які були об'єктом нападу Росії. Я думаю, що в даний момент це нереально. І спільні зусилля і країн НАТО, і всіх, так сказати, інших країн, які об'єдналися, не дозволять цього зробити і щодо країн НАТО, а ми не дозволимо зробити щодо України. Зрозуміло. Пане Миколо, дякую вам за розмову. Микола Маломуж, голова Служби зовнішньої розвідки України у 2005-2010 роках, був разом із нами. Слава Україні, героям слава. Ми неодмінно переможемо. Бережіть себе і бережіть Україну. До нових зустрічей. До зустрічі.